Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. В ефірі проект «Телемедицина». З вами я, Богдан Коваль. Продовжуємо спілкуватися про наше із вами здоров'я і не лише внутрішнє, а й зовнішнє. Вже раніше у студії спілкувалися із дерматологом, а нині пані Леся Крапюк завітала до мене в гості вже як і спеціаліст-трихолог, тобто той лікар, який лікує проблеми із волоссям. І саме із пані Лесею спробуємо зрозуміти, чи варто взагалі лікувати волосся ззовні, чи це лише внутрішня проблема, і що робити, якщо ви вже її маєте, які аналізи потрібно здати, які вітаміни приймати, і чи варто це робити взагалі. Вітаю вас, пані Леся, в студії. Добрий день. Радий вас знову бачити. І справді, ми ще минулого разу з вами вирішили, що це дійсно дуже важлива тема, тому що чимало людей, особливо ось в такий осінньо-зимовий час, страждає від постійного випадіння волосся. І тому в мене до вас одразу перше питання. Це взагалі безповоротний процес? Тому що з усіма, з ким я спілкувався перед нашим ефіром, говорили, що от випадає волосся, і я боюсь облисіти. Дякую за запрошення. Тема випадіння волосся, взагалі стану волосся, вона дійсно актуальна. Багато зараз людей переймається тим, що помічають, що більше стало випадати волосся, адже осіннє випадіння – це є фізіологічна норма. Норма. Яка ж норма, власне, втрати волосся? Людина зазвичай втрачає без шкоди для себе до 100 волосин на день. Ну, кажуть, 50-150, ну, в середньому це до 100 волосин. Це є норма. Ну, хтось подумає, боже, 100 волосин в день. Це ж дійсно дуже багато. Але такі два періоди фізіологічного випадіння, як осінні і весняні, вони якраз характеризуються тим, що ви помітите, що у вас більше почало випадати волосся. Ну, які ознаки, в першу чергу, здорового волосся? От коли людина не повинна там переживати, так? Коли у вас волосся виглядає гладке, еластичне, відштовхує воду, випромінює світло, легко розчісується, не січеться, не ламається, легко вкладається. Угу. Це такі ознаки здорового волосся. Коли ви вже помічаєте, що щось пішло не так, як раніше, що саме? Ну, при митті дуже багато випадає волосся. Коли ви розчісуєте, ви його помічаєте, що воно кругом на підлозі є. Я впевнена, що мало хто з вас починає збирати ці жмути волосся, а потім перераховувати. Хоча після трихологічної консультації, коли пацієнт не може сказати дійсно, скільки того волосся випадає, ми рекомендуємо протягом дня зібрати волосся в конверт. Ну, тобто помили, зібрали, там, розчісали, зібрали, проснулись, розчісали, зібрали, і тоді сісти порахувати. Ну, я думаю, що це один з сотні людей стане займатися такими підрахунками. Зараз нам на допомогу завжди дерматологам це дерматоскоп або трихоскоп, який дає можливість нам візуально подивитися при збільшенні камери і оцінити стан шевелюри. Ми тоді можемо по трихоскопічних ознаках побачити, що дійсно волосся випадає, тому що в юні так буде менше, ніж 2-3 волосини. Буде по одній волосині, а то й не одної волосини. Але взагалі це безповоротний процес, все ж таки. Тобто, якщо волосина випала, то що це? Ні. Чому? Якщо волосина луковиця здорова, волосин фолікул здоровий, він буде продукувати далі волосся, тому що воно має стадії розвитку. Стадія активного росту, стадія перехідна і стадія спокою. В активній стадії знаходиться у нас 90% волосся на шевелюрі. Ну, це дає, знову ж таки, можливість оцінити, в якій стадії у вас перебуває волосся, такий діагностичний метод, як трихограма. Це підрахунок волосся, і в процентному відношенні потім вираховується, скільки в нас волосся в активній стадії, скільки в перехідній і скільки в стадії випадіння. Тобто це фізіологічні процеси. І знову ж таки, трихоскопія нам в такому випадку на допомогу. Коли ми бачимо юніт жовтою точкою, це ще живий, він, цей фолікул ще буде продукувати волосся. Коли відбувається склероз або фіброз, той же фолікул волосся не продукує. Ну, знову ж таки, це є можливість оцінити тільки лікарю після відповідного прийому. Ви вже заспокоїли нас, так, що все ж таки осінню це є більш природній процес, коли волосся починає більше випадати. Але чи можете ви пояснити, чому так відбувається? Адже ніби вже після літа отримали багато сонця, багато вітамінів, вітаміну Д, зокрема, тому що багато хто починає його приймати штучно, нібито думаючи, що це допоможе від випадіння.
володіння. Це все дуже якби фізіологічно можна пояснити, тому що після літа, знову ж таки, це і виснаження за рахунок того, що сонячне випромінювання було, вітер пересушував шевелюру. От. І взагалі наш організм так налаштований, що є періоди спокою, є періоди активного росту. Період зимовий – це завжди період зниженої активації всіх процесів в організмі. Літній період і період тепла – це період підвищеної активації. Тому це все фізіологічно, воно якби виправдано, і такий цикл розвитку. Тому, коли ви помічаєте, що у тебе падіння не є таке критичне, це все нормально, волосся потім знову відновиться. Но, коли ви побачите, що випадіння критичне, що кожен день ви втрачаєте голову, ну як вдома можна побачити, що це вже з вами відбувається щось не те. Коли ви нагинаєте голову і дивитеся в зеркало, і бачите, що у вас просвічується шкіра голови, яка раніше не просвічувалася. Це можна побачити навіть по фотографіях. Жінки помічають по тому, як вони починають вкладати своє волосся, а воно рідке, неслухняне і не вкладається. Зачіска не тримає форму. Ну, тобто, це людям ці процеси помітно. Але що в таких випадках треба робити? Звичайно ж, не бігти в аптеку, не купувати відразу гори вітамінів, тому що спочатку треба вияснити дійсно причину, чому у вас це волосся випадає. Це можна також зробити після відповідного трихоскопічного обстеження. Тобто це візуальний метод, який не безболісний, який від пацієнта не потребує там якихось зусиль. Ну, просто лікар повинен бути дуже обізнаний в цих всіх діагностичних критеріях. І вже на первинній консультації ми можемо поставити попередній діагноз. Питання може бути, наприклад, в анемічних станах. Може бути залізодефіцитна анемія, може бути B12 дефіцитна анемія, може бути навпаки, коли велика крововтрата. Наприклад, коли у жінки місячні тривалі, і при цьому вона дуже багато втрачає крові. Ну, це все дефіцитні стани, розумієте? І тому, коли ви будете купити вітаміни, а у вас просто низький феритин, то як це вам може допомогти? Тобто ніяк. Спочатку треба вияснити причину. Причину випадіння волосся. Якщо ми попливаємо на цю причину, якщо ми будемо лікувати анемію, значить, у нас через якийсь час, там 2-3 місяці, почне відростати нове волосся. На жаль, багато із пацієнток, ми говоримо здебільшого про більшу частину жінок, які дбають про своє волосся, вони звертаються в першу чергу не до лікаря, дерматолога, чи то професійного трихолога, а на кшталт косметологічний центр. І ось ніби там їм надають консультацію, надають список різних препаратів, які потрібно використовувати зовні. І, можливо, потрібно здати ще якісь аналізи. Розпочну із аналізів. Їх зазвичай є цілий список. Чи справді потрібно геть усі їх здавати, чи все ж таки на оцій первинній консультації, про яку ви говорите, можна одразу зрозуміти, що варто здати аналіз на феритин, на залізо і ще щось там, чи там, можливо, загальний аналіз крові, який допоможе вже зрозуміти ситуацію. Дякую. Дуже слушне запитання. Дійсно, не варто самому йти і проводити якийсь скрін, обстежень безпосередньо в лабораторії. Тому що, перше, ну, аналізи дороговартісні. По-друге, щоб лікар повинен оглянути пацієнта і тоді визначитися конкретно, який скрін треба призначити даному пацієнту. Тобто, якщо це телогенове випадіння, до яких відноситься і випадіння при анеміях, то це буде скрін на феритин, загальний аналіз крові, буде рекомендований вітамін D 25OH здати. Все визначається дійсно на первинній консультації. Якщо, наприклад, у нас перед нами пацієнт, який схильний до андрогенетичної алопеції, тобто в нього випадіння волосся відбувається під дією підвищеної рецепторної чутливості до чоловічих статевих гормонів, то ми будемо робити скрін на що? На статеві гормони, які, знову ж таки, здають відповідну фазу циклу, а не просто так іти і здавати. Дуже багато приходить до мене пацієнтів, і вони кажуть, а я вже маю аналізи. І дають мені аналізи. А коли ви, каже, їх здавали? Ну, там, здавала в такий-то день. А їх же, власне, треба було здавати на 3-й, 4-й, 5-й день циклу. Розумієте? Тобто, виходить, аналізи коштують там 1000 і більше гривень. Але вони здані не в той час, коли потрібно. Тому, звичайно, обстеження повинен призначати вам тільки лікар.
косметолог, спеціаліст, нам скажемо, чи середньої медичної освіти, чи без медичної освіти, він просто в таких тонкощах не розбирається, і знову ж таки, навіть здати направлення вам на ті дослідження немає права, це раз. І, звичайно, всі методи, які будуть призначені косметологом, там мезотерапія чи що, вона абсолютно буде неефективна, тому що ми не встановили причину випадіння волосся. Щоб щось лікувати, треба бути впевнено, що це є етіопатогенетичним фактором цього. По-перше, випадіння волосся може бути ще й критерієм зовсім інших захворювань. При онкопатології, наприклад, також пацієнт буде втрачати волосся. Чому? Тому що він приймає серйозну хіміотерапію. Після ковідних станів, наприклад, після інфекційних процесів, після оперативного втручання, після наркозу, у нас там теж буде тимчасове випадіння волосся. Це треба в тому розбиратися. Навіщо здавати гори аналізів, які абсолютно не потрібні? Ось, якщо людина пішла взагалі хоча б до будь-якого спеціаліста, чи то косметолога, чи то дерматолога, це вже добре, але ми маємо і проблему із самолікуванням, тому що десь у соцмережах побачили, що від випадіння волосся потрібно поприймати вітамін D або залізо. І людина починає це робити. На вашу думку, чи не може це ще більше ускладнити ситуацію із випадінням, якщо людина без жодних аналізів, які порекомендує дерматолог, почала приймати препарат? Дивіться, ми живемо, знову ж таки, трохи в ендемічній зоні і по йоду, і по дефіциту вітаміну D, хоча в нас сонячна активність вже достатньо велика, але все одно більше 50% населення все-таки має дефіцит. Але для того, знову ж таки, є лабораторні методи дослідження, які можуть це підтвердити. Не варто самому собі призначати будь-який прийом препаратів. Гаразд, а залізо? Так. З залізом так само. Чого приймати залізо? Мені, наприклад, на думку не прийде пити залізо. Знову ж таки, треба мати для того відповідь. Це ж медикаментозний засіб, який, до речі, має багато протипоказів. Його треба правильно приймати. Тому все потребує відповідних досліджень. І знову ж таки, навіть якщо якийсь розрекламований препарат, якщо він навіть дійсно дуже гарний цей препарат, містить там комплекс вітамінів, мінералів, так? При цьому, що, можливо, містить і симбіотики якісь, які допомагають цьому всім мінералам засвоїтися. Але в нас при цьому, наприклад, є андрогенна чутливість до тестостерона, тобто в нас зовсім інший механізм випадіння волосся, а ми приймаємо цей комплекс, то що він нам, власне, дасть? Скажімо, 40% пацієнтів, які приходять на консультацію до трихолога, це пацієнти з генетично детермінованою андрогенетичною алопецією. Ви бачите, що чоловіки... Як це розшифровується? Поясніть. Схильністю до облисіння, як чоловіків, так і жінок. Спадкова схильність до... Це називається типове облисіння, ще скажемо так, типове. Тобто, коли люди втрачають волосся в тім'яній ділянці, починає спочатку просвічуватися голова, потім ще більш волосся рідшає, потім воно випадає, і може тільки ззаді лишиться такий бордюр волосся. Так лисіють, до речі, подібно і чоловіки, і жінки. Зазвичай у жінок не настільки агресивно воно відбувається, але у жінок просто дуже сильно просвічується ця тім'яна ділянка. Це якраз і є андрогенетичне облисіння. По жіночому і по чоловічому типу. Там є просто свої нюанси. Так оцю генетичну схильність ми отримуємо спадково. Тобто вона передається спадково. І якщо ви помічаєте, що в вашій родині там є батько лисий, його брат лисий, то, звичайно, ймовірність того, що і діти таку генетичну рецепторну чутливість отримують, дуже висока. Ми вже з вами трохи зайшли, можливо, далеко, бо ще я хотів уточнити і за вітаміни, і за всі інші препарати, але якщо вже ми почали говорити все ж таки про спадкове облисіння, то чи це лікується? Тому що от таке питання я мав, зокрема, і від наших глядачів. Чи це можливо взагалі якось зупинити? Дивіться, 21 століття, медицина на місці не стоїть. До речі, хочу сказати, що трихологія – це дуже така, скажімо, юна, молода наука, активно почала розвиватися з 2000-х років, але вже за ці 20 років дуже багато напрацювань. Українські дослідники волосся, вони входять в євроамериканське
сообщество. Угу, спільноту. Спільноту, так. Да. Постійно навчаються. До речі, українці дуже швидко вчаться всьому. Всі міжнародні конгреси відбуваються за участю українців. Тому знання в цій ділянці постійно розширюються. І є доведені медикаментозні препарати, які зупиняють цей процес. Але треба розуміти, що коли вам лікар призначає лікування при андрогенетичній алопеції, то щоб втримати і зберегти шевелюру, це треба буде робити постійно. Ну так, як при гіпертонічній хворобі. Хто має гіпертонічну хворобу, приймає препарати гіпотензивні щоденно, так? Щоб контролювати рівень тиску. Тому і тут, якщо вам поставили андрогенетичну алопецію і ви хочете зберегти шевелюру, то чим раніше, по-перше, ви звернетеся, тим більше у вас буде шансів. І якщо ви почали це лікування і хочете, наприклад, результат та й втримати, то вам прийдеться постійно наносити препарати зовнішні, ну і, звичайно, там паралельно ще може бути системна якась терапія. Mm-hmm. Тоді цей процес можна контролювати. Але розумієте? Це обнадійливі знання, що так, це, в принципі, можна контролювати. Так, це можна контролювати, тому завдання лікаря – розповісти правду пацієнту і сказати, що якщо ви хочете, то ви можете контролювати цей процес. Ну, вам при цьому прийдеться робити якісь маніпуляції щоденно. Ну, мається на увазі той же самий міноксидил, про який ви запитували. Це питання в мене було від чоловічої половини людства. А взагалі, в який момент тут варто знову ж таки прийти? Це от коли ми бачимо, коли більше випадає, чи це вже коли помічаємо, що десь є якісь просвіти на голові? Ну, коли ви вже, коли, наприклад, ви знаєте, що ваш батько рано облисів, що його там дідусь також був лисий, так? І коли ви вже почали помічати, що, скажімо, у вас там 25-30 років світиться, починає світитися шкіра голови, то треба вже тоді звернутися. Хоча б вам порекомендували би, який лікувальний шампунь при цьому краще застосовувати, які, можливо, ще не настільки агресивні маніпуляції, той же саме, який лосьйон наносити лікувальний. Знову ж таки, ці препарати, вони мають доведену медикаментозну дію. Тобто це доказова медицина. Це препарати, які працюють з цим процесом. Тобто вони вже є, вони вивчені, дослідження продовжуються. Якщо вони були раніше тільки зовнішнього використання, зараз вже є препарати системного використання. Тобто в цьому плані наука розвивається і шанси, в будь-якому випадку, якщо ви хочете зберегти це волосся, вони є. Гаразд, продовжуємо вже про вітаміни і про препарати, які можна ще приймати, якщо випадіння волосся ми помічаємо. А в принципі, з інших причин, не обов'язково спадкових, наприклад, через низький рівень феритину. Це теж можна побачити на аналізах. І от ви мені вже підтвердили перед ефіром, що справді, якщо він низький, то волосся буде випадати. Да. Але існують проблеми, коли його дуже складно підняти. Можливо, ви знаєте якісь варіанти, які можуть допомогти. Чи це потрібно звертатися я вам хочу до сказати, інших спеціалістів? Ні, обов'язково. Якщо дуже низький рівень феритину, треба вже співпрацювати з гематологом. Тому що це вже їхнє завдання. Бувають багато пацієнтів, яких в них спадково низький рівень феритину. Розумієте? Тому тут ці тонкощі – це вже завдання іншого вузького спеціаліста, який має з цим працювати. Головне, що ми вже знаємо причину, а як знаємо причину, то є й методи впливу на цю причину, розумієте? Але ж не варто, знову ж таки, самому купувати якісь препарати желіза і щось видумувати. Є спеціалісти, яких конкретно дуже добре розбираються всі ситуації, і, звичайно, вони вам порадять препарати, які в даному випадку будуть більш дієві. Але я вам хочу сказати, що не настільки навіть в одному желізі там справа. Зараз дуже модні дієти. От реально, просто особливо в літній період, коли вже йдеться про те, що жінки там вдівають легкі сукні, хочеться вже підкреслити свою фігуру. І взагалі модно бути вегетаріанцями, веганами і так далі, і так далі. Так от, я хочу наголосити, що волосся на 90% складається з білка. 90% білок. Тобто, якщо пацієнт сидить на дієтах, або дівчина, особливо це стосується дуже молодих дівчат, вони собі десь там в соцмережах мають еталон, на який вони хочуть бути подібні, і тому все йде на те, щоб мати саме таку власну фігуру. Дівчинка відмовляється від їжі, не їсть там м'ясо, з малесенької тарілочки їсть там і т.д. і т.п.
І, звичайно, через пару місяців почне випадати активно волосся. Може навіть порушитися цикл, коли втрата ваги йде дуже швидко, там по 10 кілограм на місяць, то це дуже страшні ендокринні порушення, розумієте? Тому дуже важливо, щоб правильно харчуватися. Тобто ці всі модні дієти, це все дуже обережно. Це все треба радитися з гастроентерологом, дієтологом. Ну, важливо ж, розумієте, мати ту золоту середину. Харчування має бути здорове. Якщо ми постійно не доотримуємо з їжею того, що нам необхідно, то ми не побудуємо нового волосся. Організм дуже так налаштований у нас, що він волосину буде будувати в останню чергу. Тому що це не є важливе екстрено для нашого організму. Угу. Буде йти на серцево-судинну систему, на ендокринну систему побудовуючи. А волосся, це воно там йде останнє в списку. Тому якщо у нас не вистачає будівельного матеріалу, цеглин, то нам не буде з чого будувати нову волосину. Зрозуміло. Ви ще от згадували про таку процедуру, як мезотерапія. І так, є ще така процедура, як плазмоліфтинг. Плазмотерапія. Чи є вони ефективними і чи знову ж таки можуть підійти для всіх? Тому що їх пропонують чимало косметологічних салонів, кабінетів. І це може бути, навіть мені здається, в деяких випадках і небезпечним. Дуже гарне запитання, дуже гарне. Я вважаю, що взагалі ін'єкційні процедури має призначати і проводити тільки лікар. Однозначно. Тому що дійсно від таких процедур може бути шкода, і шкоди може бути більше, ніж користі. Ну всі ж мені скажуть, ну як, чому? Коктейль класний, місце класні складники. Ну і навіть, власне, якщо косметолог класно ту процедуру проводить, нічого немає проти. Але, знову ж таки, всі види алопеції поділяються на рубцеві і нерубцеві. От, наприклад, рубцева алопеція. Тобто там вже розвинувся фіброз. Волосся там не виросте ніколи. Угу. А того пацієнта колять і колять і колять. Раз в 7 днів проводять йому мезотерапію. У мене були такі випадки, коли приходили пацієнти з рубцевими видами алопеції, які перед тим лікувалися роками. Роками ходили в косметичні салони. Тому, ну, це вкрай небезпечно просто призначати. От прийшла пацієнтка до вас в косметичний салон, і ви зразу пропонуєте їй там чудо-коктейль для того, щоб простимулювати утворення тих волосяних цибулин. Ну, знову ж таки, якщо там фіброз, воно там в житті вже не виросте. Розумієте? Це як на рубці. Коли утворилась фіброзна тканина, там вже волосяна луковиця по-простому мертва. Вона не синтезує вже, не продукує волосся. Чи може допомогти в даному випадку пересадка волосся? Такі процедури, зокрема, для чоловіків от зараз. Якраз при фіброзних алопеціях, при рубцевих, це дуже, ну, також там є свої нюанси, там можна це робити, але не завжди це буде настільки ефективно, настільки тривало буде сам процес. При інших видах алопецій, не фіброзних алопеціях, так, пересадка волосся – це один з виходів. Наприклад, при тій ж самій андрогенетичній алопеції. От. При андрогенетичних алопеціях, коли вже пацієнт приходить на ті стадії, коли в нього повністю там тім'яна ділянка вже світиться, лиса, ну, починати там лікування, відновлювати, ну, треба розуміти, що ми вже можемо відновити дуже мало там того волосся, там 10-20%. Тобто, зазвичай пацієнти розчаровуються, тому що їхні, вони очікують, ну, в їхній голові очікуваний результат має бути так, що от я прийшов на процедури, на прийом, і там через 2-3 місяці в мене буде така сама шевелюра, як в 20 років. Ну, тобто ви втрачаєте час. Якщо ви помічаєте, якщо ви знаєте свій анамнез, якщо в родині є лисіючі, то реагуйте на це набагато раніше, коли ще ви не втратили пів голови. От. Отже, мені до вас. Плазмотерапія, ну, це супер методика. Супер методика, до речі, на останніх конгресах постійно говорять про плазмотерапію. Зараз проходять в нашому Харківському інституті відповідне дослідження, яке підтверджує ефективність. Ну, процедура, по-перше, для кого найкраща? Ну, для тих, хто боїться, є такі люди, які просто бояться введення любих ін'єкцій, які кажуть, ну, я не знаю, що там, і я цього всього боюсь. То плазмотерапія – це лікування своє своїм.
Тобто забір матеріалу береться, кров береться у пацієнта, центрифугується на великій швидкості для того, щоб розділити тромбоцитарну масу. І, да. І тоді оця нижня частина плазми, найбільш така активна, де там є і фактори росту, і білки, і мікроелементи, все ж в нашій крові, розумієте? Ми ж синтезуємо це все. І ця частина, така ефективна, вона вводиться пацієнту внутрідермально, ін'єкційним методом. Тобто в шкіру голови? Так, да, в шкіру голови. Ну, процедура така трохи неприємна, але вона швидко проводиться. Чи є вона ефективною? Є ефективною. Є дуже ефективною. Угу. Ну і переваги, навіть між цією ж мезотерапією, знову ж таки, в тому, що є такі люди, які дуже алергічні до всього, розумієте, до складників препарату, можуть дати алергію на будь-який компонент. Плазматерапія абсолютно гіпоалергенна, тому що вона не може викликати алергію, оскільки це ваша плазма. Гаразд, я пропоную на цьому ось питання лікування завершити. Ми, здається, здебільшого обговорили, а перейти до більше косметології, яка так само може нашкодити нашому волосю. Адже я говорив, що окрім списку на аналізи, який часто дають косметологи, є ще і список дороговартісних косметологічних препаратів, які рекомендують почати використовувати. Але, знову ж таки, їх потрібно, напевно, коректно підібрати. І варто почати із типу волосся взагалі, чи воно жирне, чи сухе. Сухе чи ламке, і наскільки я розумію, то це може кардинально відрізнятися від нашого типу шкіри, про який ми говорили з вами раніше у програмі. Ну, неадекватний догляд також може наробити багато біди. Тому, звичайно, як, наприклад, я як спеціаліст, я на лікарському прийомі призначаю тільки препарати дерматокосмецевтики. Тобто це ті препарати, які пройшли дерматологічне тестування на відповідній групі пацієнтів. Тобто пацієнтів з жирною типом волосся, жирною себореєю. Умовно, це медичні так. препарати, тобто це, наскільки ні, я розумію. Ні, це типу дерматокосметика, яка тестувалася на відповідних пацієнтів з відповідними проблемами. Тобто це ті лінійки, які продаються через аптечну мережу. От, я це і мам. Це головне. Вони продаються через аптечну мережу, тому що вони проходили відповідні дослідження. От чим вони відрізняються? Те, що в аптеці продається, від того, що продається в звичайних косметичних відділах. Тому що ці всі засоби, які продаються в косметичних відділах, не проходили відповідне тестування на відповідних категоріях. Тому що наш тип шкіри поділяється на жирний, так і саме волосся, жирне, сухе, з лупою, без лупи. Лупа так само може бути жирна, суха, може бути свербіж виражений голови. Ну, тобто, знову ж таки, це оцінити можна тільки на первинній консультації. Якщо самостійно, можливо, чи можна це визначити? Зі шкірою обличчя досить легко, ми беремо серветку, прикладаємо до різних ділянок і розуміємо, чи серветка стала жирною, чи злегка, так. І ми розуміємо, чи це в нас суха, чи жирна, чи комбінована шкіра. Ну, як бути із волоссям? Жирним волоссям також все зрозуміло. Якщо пацієнт має жирну себорею, то в нього вже, він сьогодні зранку помив волосся, вже до кінця дня воно вже буде жирне. Знову потребує миття. Воно потребує миття. Але в таких випадках також варто підібрати правильний шампунь. Не можна кожен, любий шампунь використовувати щоденно, тому що у вас, якщо буде волосся гарно виглядати, при цьому при щоденному митті буде дуже сильно пересушуватися голова. І тоді, коли такого пацієнта оглядаєш, в нього шкіра голови, вона аж як натягнута, розумієте? Тому важливо призначити для щоденного догляду якийсь безсульфатний шампунь, м'який шампунь. Ну, в будь-якому випадку краще оглянути пацієнта і порекомендувати, який догляд треба. Але обов'язково, крім мить, ну, правильно, треба ще мити голову. Я, до речі, писала на своїй сторінці. Декілька разів наносити. В інстаграмі писала останні пости іменно про те, як правильно мити голову. Ну, правильно мити голову, по-перше, кратність миття визначається індивідуально. Якщо хтось активно займається спортом, якщо швидко жирніє і брудниться голова, звичайно, треба помити її буде кожен день. Так? Іноді комусь хватає і два рази на тиждень. Тобто це залежить від типу вашого волосся. І, знову ж таки, і вашого способу життя. Активний спосіб, спорт або, наприклад, будівельник. У нього робота така, що він мусить просто помити голову. Як я йому можу рекомендувати мити голову два рази в тиждень, навіть якщо вона в нього нормальна, розумієте? О, тому це все якби цей. А шампунь треба наносити, розводити його водою, тому що він дуже концентрований.
І не варто його виливати на голову, цей концентрований мікс. Треба трошки розвести водою, трошки. Тоді він легше вам буде пінитися, легше буде змиватися. Якщо ви миєте голову теплою водою, то змивати краще прохолодною. Тому що в теплій воді шампунь добре піниться, але змиває мильний такий розчин краще прохолодна вода. Обов'язково використовувати після миття бальзами і кондиціонери. Обов'язково користуватися масками. Ну, знову ж таки, маски треба, щоб вам підібрав. Ну, якщо ви добре розбираєтеся і у вас нормальний тип, то ви можете, звичайно, просто самі в аптеці собі купити ту маску. Її треба наносити, ну, раз на тиждень, два рази на місяць. Що це дає? Наше волосся, воно, якщо його глянути під такий дуже мікроскопік, який багато разів збільшує, то кутикули, вони такі як припідняті. Якщо воно сухе, то воно якраз таке тоді не слухняне. І щоб ці кутикули лягли рівненько, для того і наноситься маска. Коли ця кутикула закрита, то вона утримує вологу всередині волосся. А коли кутикули пошкоджені і всі підняті, то вони навпаки, ця волосся втрачає вологу. Розумієте? Тому це все дуже важливо. Мати і шампунь, і мати, ну, хоча б якийсь кондиціонер, розумієте, хоча б. А в ідеалі кондиціонер і маску. Є ще, окрім тих препаратів, точніше, косметологічних засобів, про які ви говорите, які продаються через аптечну мережу, звичайні косметологічні засоби, які продаються буквально в будь-якому супермаркеті або в найближчому магазині побутових товарів. І ось там зазвичай пропонують звичайні серії, тобто для щоденного на кшталт використання, є професійні серії. Чи є тут якась відмінність і чому варто надати перевагу або, можливо, навпаки, не обирати? Ну, дивіться, якщо у вас здорове волосся, якщо ви вже там користувалися якимсь шампунем, він вам підходить. Я не можу сказати, що прямо зараз всі мають йти на консультацію до лікаря, там, дерматолога чи трихолога. Якщо у вас немає проблем і все нормально, і ви купуєте той шампунь в мас-маркеті і все добре, гаразд, це все ок, все нормально. Знову ж таки, там так само вони поділяються, ці шампуні, по догляду за фарбованим волоссям, по догляду за жирним волоссям, там шампуні є проти лупи і все решта. Ну, але коли уже пацієнт помічає, що почала свербіти шкіра голови, що дійсно почали сипатись там пластівці, що от миєш голову, а волосся все одно таке тьмяне на вигляд, розумієте? Значить, щось не так. Ну, от в мене був випадок, коли я постійно мив голову шампунем проти лупи, хоча в мене її не було, то вона з'являлася. Ну, так, ну, видно, він її викликав. Знову пересушували шкіру голови, розумієш, що таке лупа? Лупа – це мертвий епідерміс. Це відмерлий епідерміс, який ми вже бачимо самі. Тобто в нормі наша шкіра регенерує кожні там 21-28 днів. І оці мертві частинки, вони відпадають, і ми цього процесу не помічаємо. Але коли цей процес відбувається, кратність його швидше, ніж 28 днів, там, кожні 15 днів, то вони не встигають очитися і нашаровуються. І тоді ми це помічаємо у вигляді лупи. Розумієте? Тоді тобто ми самі можемо спровокувати цей факт, як ви сказали, неадекватним очищенням голови. Шампунь буде дуже агресивний, дуже буде пересушувати вашу шкіру голови. І при цьому ми порушимо мікробіом. Тоді одразу на ключ мікробіом. Мікробіом – це якраз корисні і погані бактерії, які живуть на нашій шкірі. Тоді, коли ми вимиваємо хорошу флору, починає розмножуватись яка? Патогенна, условно патогенна, яка є у нас на шкірі, розумієте? Тоді одразу навздогін питання щодо пілінгу для голови. Чи варто його тоді використати, якщо ми розуміємо, що десь є ось ці нашарування, про які ви кажете? Ну, вже їх достатньо багато. Ну, є шампуні мікропілінги, є шампуні, які борються з лупою, вони поділяються на шампуні для сухої лупи, шампуні для жирної лупи. Ну, якщо ви, от, кожен же, що має якогось перукаря, стиліста, навіть такі прості якісь при шкірі і при волосі, які абсолютно там немає ніяких проблем, може вам іноді перукар якусь там пораду дати, я не виключаю. Але коли вже є явна проблема, коли та лупа, скажімо, там більше 2 місяців, коли або це з'являється періодично якось, да? З'явилась, прийшла потім знов, і це вже триває рік. Тоді не варто самому підбирати і тим паче робити в домашніх умовах якісь пілінги. Тому що можна нашкодити, можна перевести цю ситуацію в себорейний дерматит.
Це ж, знову ж таки, розвивається, коли порушується мікробіом і коли неадекватно підібрані якісь засоби по догляду. Або, наприклад, коли є спадкова жирна сибирея, тоді ми бачимо ще інші прояви, там акне, запальні процеси. Угу. Ну, знову ж таки, цю ситуацію може оцінити вже тільки лікар. Я ще вас запитував про професійні і непрофесійні серії косметологічних засобів. Чи справді вони відрізняються, чи це лише маркетинговий хід, якщо коротко? Ну, професійно, по-перше, зазвичай там об'єми йдуть більше, тому що вони якраз на масове використання. Да, використовуються професіоналами, тобто перукарями, і тим паче купувати великий об'єм перший раз, якщо ви не знаєте, чи цей шампунь вам підійде, вони ж, знову ж таки, професійні, викидати гроші власне на вітер. Я думаю, що завжди логічніше підібрати, якщо у вас вже є проблема. Я не говорю, що всім. Якщо є якась проблема, то краще це питання обсудити з спеціалістом, який розбирається, який покаже вам, знову ж таки, картинку на трихоскопі, як це виглядає, що робиться на вашій шкірі голови, чи вона там суха, чи є там лупа, скільки там волосин росте з кожного волосяного фолікула. Ну, тобто, це пацієнту навіть цікаво подивитися. Коли ти бачиш цю інформацію, і коли тобі пояснюють, що бачимо, то ступінь довіри тоді зростає набагато більше. Ще одна процедура із реклами – це термозахист волосся, яким активно починають користуватися жінки. Чи справді це вимушена процедура, і чи справді вона захищає волосся? Ну, дивіться, я хочу сказати, що взагалі термозахист – це дуже важливо, тому що ми ж і пошкоджуємо волосся, ми миємо його, значить, і постійно сушимо це волосся. Звичайно, природнім шляхом вимити і ходити 3 години з мокрою головою, особливо, коли тебе, там, скажімо, довге волосся – це ж не варіант. Тому я завжди кажу, ну, не варто, що, знову ж таки, бігти і купувати якісь там модні іонізуючі фени. Можна користуватися і своїм, але завжди сушити волосся на низьких температурах. От. Знову ж таки, теперішні кондиціонери і маски, вони так само пишуть там, з термозахистом. Знову ж, тому що, коли ми наносимо кондиціонер, кутикули, як я кажу, вона стає більш, кутикули випрямляються і ці підняті лусочки якби склеюються, от, і тоді не випускається додаткова волога з волосини. Вона не втрачає вологу. Тому, звичайно, що використовувати треба ці засоби, але головне таке правило – не нашкодити. Ось, ще правильно одне правило... мити, правильно сушити. Не дошкодити, це щодо домашнього догляду, так. Наприклад, маски там із жовтка яйця, із репахіякової олії, із нікотинової кислоти. Чи це взагалі прийнятно вже в сучасному світі, коли є багато косметологічних засобів різних? Натуральних, екологічних, неекологічних, хімічних, різних? Теж на цю тему що писала, тому що мені прийшло таке запитання на рахунок масок, як їх наносити і які використовувати маски. Їх теж дуже велика кількість тих масок є. Значить, маску треба наносити зазвичай один раз на тиждень, а то й навіть 2 рази на місяць, якщо у вас нормальне здорове волосся. Якщо є якась проблема, то тоді там спеціаліст вам порекомендує, наприклад, це робити частіше. Маски є, знову ж таки, відповідно до вашої проблеми. Для зволоження, для живлення, для посічених кінчиків, для блиску, для фарбованого волосся. Тобто вони поділяються, і не дарма вони так поділяються, тому що відповідно до проблеми призначається маска. І він інструкції виробника, там також чітко вказано, наскільки ту маску наносити, скільки на її на голові тримати і так. Але є такі основні правила, що маску треба наносити не менше, чим на 10 хвилин. Іначе вона не встигне подіяти. А відносно жовтка, коньяка, меду, олії, я хочу сказати одне. У цих всіх продуктів, вони класні, їх треба краще з'їсти. Чому? Тому що ці великі молекули цих продуктів, вони просто не здатні проникнути в кутикулу. Для того, щоб ці препарати, вони ж є там, скажімо, в якихось масках є присутні, ми читаємо, ага, яєчний білок, ну це гідролізовані продукти. Вони стабілізовані, знову ж таки, чим, щоб вони працювали. Там молекула спеціальним виробничим процесом вже розбита до такого мілімікрона,
яка знову ж таки здатна проникнути у ваше волосся. А крім того, що ці великі молекули, які ви нанесете, мається на увазі там олія, ці всі збиті жовтки, їх і змити важко, і вони навпаки потім будуть ще більше обтяжувати ваше волосся, і воно стане, замість того, щоб природно блистіли, буде тускле. Ну, тобто я не рекомендую однозначно. Я вас почув. Дуже дякую за те, що завітали сьогодні на ефір. Ми з вами дуже багато обговорили про здоров'я волосся. Звісно, як підсумок, варто, напевно, запам'ятати те, що потрібно доглядати за ним правильно. Щодня мити голову не варто, якщо у вас немає такої нагальної потреби. Наносити засіб для миття варто, розбавляючи із водою, і потім краще змивати прохолодною водою, ніж одразу кондиціонер. І так само використання кондиціонерів обов'язково для того, щоб волосся повністю відновилось, і вже після сушіння, навіть якщо це мало потрібно, феном виглядало гарним і блискучим. Дякую ще раз вам, успіхів у вашій роботі, я сподіваюся, ще зустрінемось. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, за те, що залишалися з нами. Якщо маєте ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу, в коментарях до цього відео. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.